11 грудня на Тернопільщині синоптики прогнозують невеликий сніг. Вночі та в першій половині дня – туман. Збережеться ожеледь та паморозь. Вітер буде слабким, а температура повітря вночі знижуватиметься до 10 градусів морозу. Вдень коливатиметься у межах 2-7 морозу. 12 грудня в зв'язку з виходом циклону з Балкан на Тернопільщині очікується погіршення погодних умов. Ми прогнозуємо сніг вранці та вдень, місцями сильний сніг. На дорогах збережеться ожеледиця, поривчастий північний вітер і під час вітру на дорогах утворення снігових заметів і хуртовини. Температурні показники вночі знизяться до 8-13 градусів морозу, вдень становитимуть 2-7 градусів морозу. У четвер, 13 грудня, снігу падатиме менше. Проте і температура повітря стане нижчою, кажуть у Тернопільському гідрометеоцентрі. На дорогах збережеться ожеледиця і слабка хуртовина. Вночі буде 10-15 градусів морозу, а вдень – 3-8 нижче нуля. 14 та 15 грудня на Тернопільщині стане ще холодніше. Температура повітря вночі коливатиметься від 12 до 17 градусів морозу, а вдень – від мінус 6 до мінус 11. Схожі погодні умови в області триматимуться до кінця другої декади грудня. 14-15 грудня сніг практично припиниться, але температурні показники знизяться. І після того ми очікуємо, що вже ближче до вихідних, на наступний тиждень знову підійдуть циклони, атмосферні фронти і температурні показники дещо підвищаться і очікується, прогнозується сніг, можливо, в день години навіть мокрий сніг.